Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Jetým. Som v kapitole písmena 3. Auto a škola. Машина и школа. Где моя машина? Где мое авто? Мое авто. Моя машина. Моя школа. Моя школа. Чия чапка то е, чи клобук е то? Чия? Це шапка. Моя машина, моє авто. Тото су авто. Це машини. Машини і люди. Авто а людя. Тото є моя школа. Це моя школа. Де моя шапка? Де є мій клобук? Чия школа є тото? Чия? Це школа. Це машини. Тото су авто. Це моя шапка. Тото є мій клобук. Це моя школа. Тото є моя школа. Де машини? Де су авто? Перфектно.